На календарі весна, за вікном зима та мороз. Велика кількість снігу випала на Івано-Франківщині. Чого чекати далі? Чи варто ховати теплий зимовий одяг у шафу? Подробиці телефоном нам розповіла Тетяна Атаманюк, начальник відділу гідромедзабезпечення Івано-Франківського гідромедцентру. Погоду 20 березня на Прикарпатті буде обумовлювати північно-східна частина циклону з центром над Кишиневом. Тобто той південний циклон, він поступово іде на схід, а його північно-східна частина нас впливатиме. Що це нам дає? Значить, 20 березня хмарно з проясненнями, вночі невеликий сніг, вдень сніг, на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західного напрямку від 5 до 10 метрів за секунду. Температурний режим по області очікується від 5 до 10 градусів морозу вночі, а вдень же стовпчик термометра не підніметься вище від 6 до 1 градусу морозу. 21 березня на нас буде впливати тилова частина циклону з центром над Азовським морем. І це обумовить хмарну з проясненнями погоду, невеликий сніг, на дорогах ожеледицю. Вітер західного напрямку від 5 до 10 метрів за секунду. Температурний режим вночі буде від 5 до 10 градусів морозу, а вдень від 0 до 5 градусів морозу. 22 березня на нас уже буде впливати виступ антициклону. І, відповідно, погодні умови будуть наступними. Очікується мінлива хмарність уже без опадів, на дорогах ожеледиться, вітер західного напрямку від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі прогнозується від 5 до 10 градусів морозу, вдень від 0 до 5 градусів морозу. У високогір'ї Карпат від 10 до 15 градусів морозу вночі і вдень від 4 до 9 градусів морозу.